Усім привіт! Сьогодні наш вебінар буде на свіжому повітрі і не просто так. Ми запросили до нас Анатолія Гуцула, керівник телевізійного проєкту «Твідім». Толя, привіт! І він нам допоможе трошечки розібратися у новій сучасній системі від компанії «Екофлоу», яка називається «Система енергонезалежності Power Ocean». Що це таке? Для кого вона потрібна? З чого вона складається? Та й взагалі, ця система, вона була представлена на виставці Energy Eco, яка проходила у Києві. Ми зараз, як ви бачите, саме тут. І, звичайно, що оскільки система тільки-но приїхала в Україну, хотілося б більше розказати того, що це за система і для кого вона потрібна. Тому що EcoFlow не стоїть на місці, а постійно розвивається. Анатолій, як тобі взагалі, от як ти вважаєш EcoFlow у своєму розвитку? Чи відповідає вона на сьогодні усім ідеям, мабуть, усім потребам українців? Ну, виходячи з того, що ми почали знімати ще до початку атак на енергетику, то абсолютно. Лінійка моделей постійно змінюється, з'являється щось цікаве. І от якраз цікаво, в чому особливість цієї нової масштабної системи. Ну що ж, а система справді нова. 2 тижні, як вона лише тільки в Україні. І лише тільки в одному місці. У мене вона вже підключена до будинку для того, щоб реально бачити, як вона працює. Що я можу сказати про систему? Це трифазна, перша в Україні трифазна система EcoFlow Power Ocean. Вона складається з гібридного інвертора, 5-кіловатних акумуляторів і розподільчого блоку, ось цього, який ви бачите, знаходиться в нас ось тут. Саме завдяки ось цьому розподільчому блоку відбувається з'єднання батарей з гібридним нашим інвертором. Ця система дозволяє і має можливість заряджатися швидко від мережі з швидкістю 10 кВт на годину, а також від сонячних панелей. Тут є спеціально 2 входи для сонячних панелей. І максимальна потужність, з якої може сюди входити енергія, це 14 кВт. Заряджання системи також 10 кВт. Тобто, уявіть собі, це система, це відповідь більшості тих українців чи бізнесу, які говорили, що EcoFlow – це круто, це класно, але нам потрібна більш потужна система і більш сучасна. Ну, більш сучасною я не знаю, вона і так доволі сучасна, але більш потужна – ось ця система, яка має 10 кВт потужності. І саме для вас, якщо у вас є власний бізнес, чи, можливо, будинок, який потребує трифазного, можливо, підключення. До речі, ти якраз мені сьогодні нагадав, що трифазні теплові насоси. Так, це одна з основних проблем якраз гарних енергоефективних будинків, що вони в основному використовують ґрунтові теплові насоси, і їм потрібні 3 фази для того, щоб бути повністю енергонезалежним. Ну і ось вам якраз рішення. Тобто і тепло, і електрика у вас все це є. До речі, ви можете під'єднувати туди і свої інші трифазні, наприклад, там бойлер у вас трифазний в будинку, або у вас, наприклад, плита теж трифазна, вам потрібно її заживити. Або, можливо, взагалі розкинути 3 фази на кожен з ланцюгів споживання і таким чином отримати потужну систему, де не потрібно, наприклад, під'єднувати спочатку чайник, потім мікрохвильовку, потім холодильник, а заживити це все одночасно і споживати максимально всю цю енергію. Ще, окрім цього, можна сказати, що до трифазної системи ми можемо максимально під'єднати 9 таких акумуляторів. Тобто, таким чином збільшити нашу ємність до 45 кВт. Тобто, уявіть собі, 10 кВт потужність, а 45 кВт ємність. Це означає, що ви можете ще довше використовувати ту енергію, яку ви взяли або з електромережі, або від сонячних панелей. Я думаю, як ти, до речі, як ти вважаєш, які, можливо, з бізнесів можуть використовувати ось подібну систему? Ну, 45 кВт і 3 фази – це, ну, дуже великий простір для фантазії. Думаю, якісь невеликі пекарні, кафе, ресторанчики, можливо, якесь просте виробництво, де є кілька станків, які працюють. Не знаю, зараз модно 3D-принтери ставити або щось з деревом. Ну, я думаю, в принципі, да, ми сюди ще можемо дивитися, справді, перукарні, банківські установи, СТО,
До речі, якраз там теж трифазні підйомники працюють. Тобто і навіть цілі, мені здається, і будинки ми можемо випробовувати, наприклад, якщо є ОСББ, і ми хочемо під'єднати ліфти, а там якраз працюють насоси, які потребують або трифази, або великого пікового навантаження. І мені здається, що ця система і їм теж зможе в цьому допомогти. До речі, якраз в багатоквартирних будинках циркуляційні насоси, які забезпечують циркуляцію системи опалення або гарячої води, теж це все трифазне обладнання. Ну. У них якраз у всіх проблеми були знайти технічне рішення. Ну, в будь-якому випадку, тут, я думаю, якраз це рішення, воно зможе їм підійти. До речі, тут так само використовуються літій-залізофосфатні акумулятори, як вже і у більшості станцій від EcoFlow, а це означає, що тривалість роботи акумуляторів набагато більше. Ну і взагалі, якщо ви, скажімо так, хочете придбати EcoFlow в Україні, ви маєте знати, що подібна система на сьогоднішній день – це 15 років гарантії від виробника. Чи ти знаєш якусь іншу систему, на яку розповсюджується так багато гарантій? 15 – це навіть як уявити і спланувати наперед такий період часу у нас важко. Це дуже круто. Це дуже круто, і на сьогоднішній день це вже є в Україні. Сама система вже абсолютно вільна до продажу. Вона є на офіційному сайті EcoFlow, і її можна там замовити. Тому, якщо у вас, можливо, є вже бажання замовити цю систему, ви можете зв'язуватися з нашими менеджерами, заходити на сторінку EcoFlow Ukraine і вже її придбати. Так само і інсталятори, ті, які можуть її підключити до вашої домашньої системи, вони вже мають певний досвід. Кілька систем в Україні, до речі, вже встановлено, саме тому і певний досвід в тому числі є. Я тобі хочу сказати, сьогодні в мене була можливість під'єднатися якраз до своєї системи, яка стоїть в мене будинку, і я бачив вже на піку виробництва енергії, якщо PowerKit максимально міг взяти 3,6 кВт, то від ця система сьогодні при сонячному дні 18 жовтня брала на себе 6,5 кВт зарядки. Це просто супер показники. Ну так, це вже повноцінний аксесуар для гарної, потужної сонячної станції. Так. Ну і ще я хотів би сказати буквально кілька слів про те, що саму цю систему можна встановлювати, наприклад, навіть на вулиці. Тобто до мінус 20 градусів вона встановлена. Якщо у вас є така необхідність, у вас немає можливості поставити її в гаражі або в підвалі, ви робите просто такий невеличкий козирьок десь біля будинку, і ви можете її встановлювати на вулиці. Від мінус 20 до плюс 50 система може працювати абсолютно спокійно, якісно і задовольняти потреби або вашого будинку, або бізнесу. До речі, деякі навіть питали, чи можна її постановити у квартиру. Ви бачите, це її сам форм-фактор невеликий, тобто система, ну, не займає багато місця. Якщо вам потрібно встановити в квартиру і навіть під'єднати до неї сонячні панелі, у вас є така можливість. Тому, будь ласка, знайомтеся з цією системою на сайті EcoFlow Ukraine. Дивіться наші наступні вебінари, тому що ми ще більше, звичайно, будемо розказувати і показувати кейси, де ми вже змогли під'єднати. І люди, звичайно, будуть розказувати всі свої переваги, або, можливо, навіть і про недоліки теж будуть говорити цієї системи, яка буде працювати у них в будинку або в бізнесі. Все це ми вам розкажемо, покажемо, тому доєднуйтесь до нас, до наших вебінарів, до наших кейсів. Будьте разом з нами, будьте енергонезалежні, ставте лайк, подобайку тут внизу до цього відео. Толя, я тобі дуже дякую, що ти сьогодні теж до нас під'єднався. Нагадую, Анатолій Гуцул сьогодні разом з нами був на вебінарі, де ми презентуємо першу в Україні трифазну систему від EcoFlow, EcoFlow Power Ocean. Дякую вам, будьте з нами.